Понад 1000 протоколів склали на буковинських водіїв за перевищення швидкості минулого року. А ще за 2018-й зловили понад 5000 водіїв на підпитку. Та кількість ДТП, що скоїли п'яні водії, на Буковині зменшилась вдвічі. Про це розповів на підсумковій прес-конференції за рік начальник управління патрульної поліції області Артур Шкроп. Про роботу патрульної поліції Анастасія Кокаячук. Детальніше. За минулий рік в Чернівецькій області було 135 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких загинуло 34 людини, ще 225 було травмовано. Основні причини ДТП, кажуть у патрульній поліції, це перевищення швидкості, порушення дистанції та інтервалу та порушення правил переїзду перехресть. До речі, з появою на трасах міжнародного значення пристроїв для вимірювання швидкості автомобіля трукам зменшилася кількість ДТП. Так, лише за 2 місяці роботи патруля із цим технічним засобом на трасах області було складено 1143 постанови за перевищення швидкості. Найбільша швидкість, яка була зафіксована в населеному пункті, це 134 км на годину. Вдумайтесь, будь ласка, в цю цифру. Це край безвідповідальності просто водіїв. За минулий рік патрульні зловили понад 5000 водіїв, що сіли за кермо в нетверезому стані. Та Артур Шкроп каже, кількість ДТП, що скоїли люди на підпитку, зменшилась вдвічі. Більше ніж вдвічі зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод за участю нетверезих водіїв. Якщо понад 200 дорожньо-транспортних пригод було в 2017 році, то в минулому році, тобто це було 264 дорожньо-транспортні пригоди за участю п'яних водіїв в 2017 році і 112 ДТП за участю п'яних водіїв минулого року. Не обійшлося у 2018-му і без аварій за участі службових автомобілів. Щоправда, більшість їх трапилося не з вини полісменів. 32 дорожньо-транспортні пригоди за участю службового транспорту, близько 70% не з вини поліцейських, в деяких випадках досі або триває слідство, або досі йде там судове провадження з метою, що встановити, ми не говоримо про ті факти, де ще ухвали суду немає. А ще у 2018-му патрульним поліцейським 5 разів пропонували хабар. Кілька людей з тих, хто намагався спокусити правоохоронців неправомірною грошовою винагородою, вже несуть покарання. Понесли покарання і 20 патрульних поліцейських через перевищення своїх службових обов'язків. А ще за рік лави патрульної поліції залишили 88 поліцейських. Натомість вакантні посади зайняли лише 26 патрульних. Тож набір до патрульної поліції наразі триває. І збільшилися там деякі вимоги, критерії. Також тепер навчання відбувається в академії, державній установі Академії патрульної поліції, яка зараз дислокується на вулиці Народного ополчення 9, місто Київ. І дехто з курсантів, які пройшли навчання, кажуть, що в армії було простіше. Анастасія Кукуячук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».